Бачимо, людей трошки є. Ну, тут це трошки. Бачимо, трошки більше тут купається, ніж в попередньому пляжі. Під укриттям трошки людей є теж. О, тут вітерець, хвилі і майже нема людей, то ми тут самі одні з перших. Є покинуті з піску замок, укриття якийсь серйозний, ще стоїть з виготовлений з пасочок. Так, лягаємо тут. Вітер. Так, перевіряємо, наскільки холодна тут вода. Ну, вода з краю не холодна, реально не холодна. Теплесенька, реально теплесенька вода. Бачимо, скільки людей плаває, ну, правда, хвилі. Так, дякую, що ви на каналі Пілігрим 79. До зустрічі в новому відео вже 3 червня, якщо Господь збереже і дасть життя. До зустрічі на каналі Пілігрим 79. Прошу, якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Якщо є запитання, записуйте, я відповідаю. Можливо, навіть на певні прохання знімаю відео. До зустрічі на каналі Пілігрим 79.